Сьогодні ми працюємо разом із бійцями 2-го механізованого батальйону 67-ї окремої механізованої бригади. Поламану техніку тут відновлюють у безпосередній близькості до лінії фронту. Евакуаційна група виїжджає, оцінює обстановку, стан техніки. Дуже важливо оцінити обстановку навколо. Якщо це не загрожує там життю особового складу, тоді, да, безумовно, можна відремонтувати на місці прямо. Якщо ж ні, то краще все-таки не ризикувати. Ця мобільна СТО зазвичай перебуває дуже близько до поля боя. Це дає головну перевагу – оперативність ремонту. 2-й механізований батальйон 67-ї бригади ремонтує техніку просто неба. Саме зараз ми знаходимося на мобільному ремонтному пункті, основна мета якого – швидко та якісно відремонтувати броню та відправити хлопцям на фронт. Майстри кажуть, під час ремонту намагаються усунути поломку, а якщо можливо, під сили певні характеристики машини. Пробоїни від ворожих снарядів і подряпини від уламків – це найчастіші задачі, які зазвичай стоять перед майстрами. Сьогодні вона вже заступить на бойове чергування і буде виконувати задачі по доставці особового складу і охороні наших рубежів. Ось цю БМП просто команда Максима встигає відновити і відправити на фронт під час наших зйомок. Це ваш переможний болт. Дякую, я допоможу закрутити болтик БМП, яка вже майже відремонтована. І фінальний етап, як сказав майстер Максим, це треба просто закрутити болтики, і вона поїде до хлопців. І знімальна група військового телебачення зробить свій маленький внесок в те, щоб допомогти хлопцям їздити на відремонтованій та якісній броні. Так? Угу. Учора ми її перевіряли, тестували, виїжджали, їздили на ній, на рівної поверхності ще гусі натягували. Перед тим, як відпустити автівку, ми перевіряємо їх. Виїжджаємо самі, тестуємо. До повномасштабної війни Богдан займався ремонтом машин, тому зараз почувається, мов риба у воді. Відправивши ще одну броньовану машину на передову, одразу береться за ремонт іншої. Воно все цікаве, все незвичайне, і кожна поломка не схожа на другу, ну, на попередню. Сидіти без діла не доводиться, зізнаються майстри. Але вони добре розуміють, кожна відремонтована машина робить нас ближчими до перемоги. Юлія Жуховська, Діана Каленик, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.